Отож, друзі, ми продовжуємо. І тема сміття, як завжди, нагальна. В нас з цієї теми є гості, яких ми раді представити. Це Олег Березюк, народний депутат, та Ярослав Маркевич, також народний депутат. Вітаємо вас. Вітаємо. Дякуємо, що сьогодні ви разом з нами. Експромтом, експром, скажімо справді, так, виловили прямо вас. Так, з вулиці до вас. Справжня журналістка. Ну що ж, дійсно, тема нашої розмови сьогодні нагальна, тому що Миколаїв просто декілька днів уже кипить темою сміття, конфліктів, скажімо так, стосовно того, що мер міста Миколаєва приймає сміття з Львова. Дехто навіть на цьому зробив собі політичну кар'єру, я вважаю, на цьому популізмі. Тому хотілося б почути і ваші думки, тим паче, що сьогодні буде позачергова сесія міськради стосовно цього питання. Дякую вам, дякую за оцінку, яку ви відразу дали. Насправді ми вважаємо, що це взагалі справа не про сміття. Це справа про гідність і справа про те, як ми будуємо власну хату. Ви знаєте, протягом вже 100 днів Львів, як місто, яке собі живе так само, як і Миколаїв, виживає в тій ситуації, коли центральна влада живе паралельно до людей, а всі мають виживати, в тому числі і міста. В облозі Львів хочуть поставити на коліна, провокуючи оцей сміттєвий конфлікт. Бо сміттям у Львові такі ж проблеми, як і в Миколаєві, як і в Житомирі, в Дніпропетровську, в Харкові, Києві. Такі ж проблеми. Тільки для того, щоб покарати за вольнодумство, створюються ці проблеми. Більше цього, десятки міст України, їхні мери, люди, депутати підставили плече, бо розуміють, якщо вони будуть вільно думати, і їх поставлять на коліна. Але в деяких містах, таких як Миколаїв, Дніпропетровський і інших, почали просто фантастичну політичну боротьбу. І політизують це, яке не треба політизувати. Бо серед нас ворогів точно немає в частині сміття. Дніпропетровськ, Житомир і інші міста, не хочу їх називати, бо завтра будуть мати проблему, які сьогодні підставили плече Львову для того, щоб вирішити це питання. А Львів це питання вирішує протягом останніх 10 років і 4 роки дуже серйозно. Протягом минулого року цілий рік валявся наш проект в Кабінеті міністрів для того, щоб його погодити. Проект рекультивації і побудови нового заводу. Угу. Цілий рік буде валятися і ваш, і Дніпропетровська, і Житомира, і Харкова. Півроку валяється пропозиція Європейського інвестиційного банку для того, щоб фінансувати не з державних коштів цього. Угу. То питання, центральна влада, яка є олігархічною і не змінювалася протягом останніх 15 років, не хоче вільних людей у вільних містах. А ми переконані, що вони перестрашилися, що внаслідок бюджетної децентралізації Миколаїв, Херсон, Харків, Дніпропетровськ отримали нарешті волю і гроші, і можуть трошки служити мешканцям, а не служити олігархам ці гроші, які дослужили дотепер. Тому справа не про сміття. Міський голова нашого міста пояснив свій вибір, чому він прийняв це сміття, тим, що міста мають допомагати один одному. Так, це я зараз зацитую, я вважаю це правильно, що міста України допомагають Львову з утилізацією твердих побутових відходів. Ми повинні бути однією нацією, єдиною країною в своїх щоденних справах, а не тільки в деклараціях, обмежуючись написом «Україна єдина» в куточку екрану телевізора, додав він. Ну, він грамотний мер, тому що завтра це станеться з ним, якщо він буде неугодний, якщо він буде служити людям, а не олігархату. Це станеться з будь-яким мером, тому що вони, ці олігархи, не хочуть відпускати міста, це означає і людей. Тому справа не про сміття. І сьогодні ми приїхали сюди, в Миколаїв, для того, щоб подякувати миколаївцям за те, що справді піднялися вище над тою дріб'язкою мишечою вовтузнею олігархічного апарату, який зруйнував Україну за останніх 10 років. Вибачте, вони її не будували, тут раптом хтось зруйнував. Зараз ті мери відбудовують цю країну, а вони не хочуть, бо на цьому фоні вони виглядають ницими, підступними і негідними людьми. А взагалі Миколаїв із Львовом співпрацюють вже декілька років, в плані тому, що в нас є проєкт, який зараз вже захищено було в Києві, інвестиції також вже з Європи є, це батарейки Nautile, і відповідно також утилізують батарейки, відвозять їх, скажімо так, до Львова. Це ще один хороший примір взаємодействия територіальних громад, коли опасні відходи, які образуються в Миколаєві, перерабатуються во Львові. Це те ж саме співпраця. Але чомусь у Львові ніхто не кричить, що заберіть свої батарейки. Більше цього, держава цього не зробила, заводу. Це був завод, який був зроблений на європейський проект разом з міською владою. Тому що у нас також є батарейки, яких треба не викидати в сміття.
І коли ми маємо можливості переробляти ці батарейки з інших міст, ми це робимо, бо це спільна біда. Сміття – спільна біда України, тому що держава протягом 25 років не вклала жодної копійки для того, щоб це вирішити. Вийти в села навколишні, навколо Миколаєва, Львова, а тепер, коли у Львові закрите сміттєзвалище, села не возять сміття ні в Житомир, ні в Луцьк, ні в Миколаїв за сотні кілометрів. А вони де, куди вивозять це сміття? У річки, в поля. І що ми будемо з цим робити? А вони не думають про це. Засмічуються зовсім інші території, які можна використовувати аграріями і тому подібне. Взагалі, ваш коментар стосовно екологічної ситуації ми почули все ж таки, але якщо пройтися по регіонам України, все ж таки, де ситуація, якби ви могли прокоментувати, нормальна, стабільна, екологічна ситуація, а де це вже просто жах і вкрай? Ви знаєте, багато їжджу. І хочу сказати, у зв'язку з тим, що економіка України зупинилась, як не парадоксально це звучить, екологічна ситуація покращилась. Але сміття залишається сміттям. І ситуація з сміттям залишається однаково трагічною по всій Україні. І ми завжди позитивно дивимося на життя. Що цей конфлікт, який країну цю вкинули, оці олігархічні кола, паралельні, які ж паралельно живуть собі на гелікоптерах від людей, він для мудрих людей є корисний для того, щоб вирішити цю проблему. Ми хочемо і знаємо, що майже всі мери країни стоять поруч з нами, майже всі мешканці стоять поруч з нами, крім тих, хто проплачений за 100 чи 200 гривень на мітингу, для того, щоб влада не займалася криком «вай-вай», а тихо, спокійно вирішувала нагальні проблеми, а не доводила до їх, до попередників. Ми на попередників дивитись не будемо, робимо своє, будуємо свою хату і будуємо її разом. Серед нас немає ворогів, сказав один дисидент. Серед нас є конкуренти, люди з іншими думками, але для цього є публічна влада, для того, щоб вільно з людьми говорити про складні теми, бо люди завжди зрозуміють. Наша віра в самопомочі завжди в одне – в здоровий глузд людей. Тому ми з ними і говоримо. Дякуємо вам, що даєте таку можливість. Я, як депутат із Харкова, можу назвати простий приклад. Харківська свалка, одна із найбільших, між прочим, в Україні, горить в середньому 3 рази в году. Але не в травні. Да. Але не в травні, а горить в липні, в серпні, в вересні. Ну, коли суха. Коли на цей час. Тому ця провокація буде використана людьми. Працьовитими на те, щоб цю системну проблему в Україні вирішити. Головне – вистояти оцей дрібний олігархічний популізм, який вони сьогодні розводять. А ваші, скажімо так, пропозиції, можливо, до вирішення і ваші якісь думки стосовно того, коли це все може вирішитися, як цей конфлікт в Миколаєві вирішиться? Тому що в Миколаєві наразі призупинено завіз мусору. Ми зі Львова будемо поважати будь-яке рішення громади. Якщо громада свідомо приймає рішення, це не є проблема. Ми вийдемо з цієї ситуації. Це неможливо не вийти. Вирішення сміття, проблема є дуже складним. Тому що для того, щоб сказати, щоб зайшли інвестиції, як це говорять ці олігархічні популісти, які накрали мільярди грошей, а тепер розказують, як їх витрачати. Для цього треба в десятки разів підняти тариф на сміття. Ми піднімемо тариф на сміття? Ми будемо платити за 5 кілограм сміття 5 євро для того, щоб його спалити, як це роблять в Швейцарії? Звичайно, що ні. Тому для того, щоб не піднімати тариф, міста, які сьогодні отримали ресурс всього-навсього рік, мають разом з європейськими інвестиційними державними структурами брати дуже дешеві гроші, наприклад, під 1% річний, це такого немає, вкладати ці гроші і потім поступово віддавати їх, але вирішувати проблему зі сміттям. Для того, щоб не перекладати цей важкий тягар на плечі людей. А хто кричить, є маса інвестицій, то хай до кінця скаже, що треба в 30 разів підняти тариф. Вони би тільки й робили, що тарифи піднімали. Але є маса інструментів, які дозволяють це зробити. Львів, Миколаїв на вчорашньому своєму форумі, який був запланований не позавчора і не внаслідок цього. І інші міста – Житомир, Київ,
думають про це, бо нема іншому, кому думати о державі, як мерам. Тому мерів треба підтримати, а олігархам треба дати маленького ляща. І тоді буде все в порядку. Стосовно тих інвестицій, про які ми говоримо, нереальних, там, під 1% і так далі, які країни вже зараз готові співпрацювати все ж таки з Україною? Чи є вже приклади? Ну, це ЄС, це не країни. Це, розумієте, колишні соціалістичні держави, такі як Словакія, Чехія, Естонія, Латвія, Польща, вони вирішують ці проблеми, вирішують за рахунок от тих і низьких дешевих грошей, які є в Європейському Союзі. Uh-huh. І Європейський Союз, дбаючи про екологію, готовий віддавати ці гроші. Тільки нема кому. Тому що коли вони дають в Україну гроші, чому вони не осідали? Вони осідають зовсім в інших кишенях, на офшорах, до речі, офшори такі є. Так ось, вони готові давати комунальним інституціям, uh-huh. містам, де люди мають ближчий контроль, і можуть сказати меру, що ти робиш чи не робиш. Вперше, Європейський Союз звернув увагу, що міста краще, ніж держава. Майбутнє цієї країни в містах. В Миколаєві, Житомирі, Чугуєві, Харкові, Коломиї. І ці гроші не є фантастичними, вони реальними. І є багато випадків по Україні, коли міста в тихий спосіб робляться дуже якісно. Ну що ж, будемо сподіватися, що українська ситуація дійсно буде змінюватися, і справа все ж таки за мерами і за свідомими жителями міст України. Вам дякуємо за те, що і сьогодні... за журналістами свідомими і відкритими. Да. Такими без проблем, звичайно, і ми долучаємося до цього питання. А дякуємо вам за те, що сьогодні завітали, прокоментували цю ситуацію. Будемо сподіватися, що зовсім скоро в Миколаєві ця криза сміттєва вже завершиться. Популізму, скажімо так, не буде. А нагадую нашим телеглядачам, що сьогодні в ефірі з нами були народні депутати Олег Березюк та Ярослав Маркевич.